У Хмельницькому попрощались із трьома загиблими військовослужбовцями. Газ, бензин та дизель. Чи зміняться ціни на пальне на Хмельниччині та яка ситуація зараз із постачанням? Говорити можна мовчки. Під таким гаслом в Хмельницькому відбулась акція «Поверніть героїв додому». З двома героями Романом Ткаченко та молодшим сержантом Сергієм Вдовіним попрощались сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Обидва бійці служили в 106-й бригаді 86-го окремого батальйону територіальної оборони і загинули в один день, 4 листопада, на Херсонському напрямку, каже їх побратим на позивний Рябий. Про Романа Ткаченка каже: чудова людина, вчитель історії. Він загинув, надаючи допомогу своєму побратиму, він робив йому перев'язку. Його накрила САУ, снаряд, він так і загинув. Він був мужня, відважна людина. Про загибель бійців розповідає так. Вони були на одному тому самому напрямку, на одній спешці, і їх от осколками накрило, і вони загинули. Попрощатися з героями і провести їх в останній путь прийшли рідні та друзі. Однокурсниця Романа Ткаченка Людмила Стецюк каже, вони не тільки разом навчалися на історичному факультеті, а й товаришували. Приємно, що можу згадати, коли в Романа народилася донька, і я була свідком цього. У нас якраз був екзамен, і я йду з екзамена, а його і ще одного нашого друга нема на екзамені. Я підходжу, а вони мене чекають біля гуртожитку. Я кричу до них: ви що хочете, щоб вас відрахували? А він взяв мене на руки і носить, і стрибає, бо в мене донька народилася. Тоді це було найбільше щастя для нього. Із 47-річним солдатом Сергієм Пудовим, котрий загинув 21 липня цього року на Запорізькому напрямку, сьогодні попрощались у міській ритуальній службі. І за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Сергій Полтавець каже, знав загиблого військового з дитинства. Відкритий, щирий, з ним ми з дитинства. Це, як дворові друзі ми, футбол. Коли я робив себе ремонт, то це лучшого такого товариша, який допоможе, мабуть, не було в мене. Якщо треба було винести бордюр, то або принести 5 мішків цементу, то Серега був тут як тут. Це для мене така пам'ять за нього. Усіх трьох героїв поховали на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. 50,5 мільйонів гривень з бюджету Хмельницької громади надали на придбання FPV-дронів та квадрокоптерів різного типу. Про це розповів міський голова Олександр Семчишин. Ці кошти надали в межах змін до програми шефської підтримки хмельницьких військових частин. Цього тижня відбувся один із тендерів на закупівлю 500 FPV-дронів. Оголошено тендер на придбання ще 600. Від початку повномасштабного вторгнення з бюджету громади спрямували понад 1 мільярд гривень на підтримку армії. Водій Андрій Кулик заправляє автомобіль диспаливом. Чоловік каже, вартість цього виду пального зросла у порівнянні з літом. Наразі 58 гривень дизельне, тобто паливо, без одної копійки. 3-4 гривні, так, подорожав. Коли багато їздиш, так, це значно, це відчуваєш. Молодший оператор заправної станції Микола розповідає, черг немає, пальне доставляють вчасно. Каже, які на нього ціни. Ціна однакова. Що на бензин, а що на дизель. 59,99. Все, гасло 32,49. Не буде дорожчати найближчим часом бензин та дизель. Може стати вищою ціна у найближчі 3 тижні на скраплений газ. Про це телефоном розповів директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Один із чинників, які впливають на подорожчання, є страйк польських перевізників на кордоні. 30% імпорту скрапленого газу в Україну йде саме автомобілями через польський кордон. По скрапленому газу ми бачимо, що останні аукціони з продажу цього продукту українського виробництва, вони дозволяють спрогнозувати, що ціна на колонках може дорости до 34,5-35 гривень за 1 літр. Ціни на пальне на Хмельниччині зростали протягом липня до жовтня, говорить начальник відділу споживчого ринку обласного департаменту економічного розвитку Олег Гарник. За його словами, минулого місяця їх ріст призупинився. На початок цього зростає ціна на скраплений газ.
З 1 липня у нас підвищилась ставка ПДВ з 7 на 20%, тобто повернулася на попередній рівень, а також підвищилися акцизи на пальне. І ці чинники спричинили підвищення цін на пальне. Ціна бензину – літр 57,99, а 95 євро. А було десь раніше яка ціна? Десь 54, десь може місяця два назад. Завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби в області Олена Сологуб-Лисенко розповідає, у листопаді на Хмельниччині в порівнянні із червнем цього року в середньому ціна на бензин зросла на 10 гривень, дизпаливо подорожчало на 11, газ для автомобілів на 7,5 гривень. Середня вартість по області складає бензину марки 95-го, в середньому 54,38, але максимальна ціна його сягає 59 гривень. Паливо дизельне 54-59 гривень і максимальна ціна 59 гривень. Газ скраплений коливається від 24 гривень до 32 гривень за літр. Олег Гарник також каже, страйк на кордоні не вплине на подорожчання бензину й дизелю. Пальне в Україну постачалось здебільшого залізничним шляхом. Тобто автомобільним транспортом дизель та бензин – це десь було 16-18% від загального обсягу. З газом там інша ситуація. Сергій Куюн розповів, що на вартість пального не вплинуть можливі блекаути. З одного боку є попит з боку генераторів, але з іншого боку блекаути вони призводять до того, що зменшується споживання транспортом, промисловістю там і так далі. Тобто воно одне інше врівноважує. За словами Сергія Куюна, через місяць ринок знайде альтернативу щодо каналів постачання газу, зокрема через залізницю. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Поблизу городка тривають підготовчі роботи для будівництва індустріального парку. Його назва – вуглецево-нейтральний еко-агрохаб «Поділля-Городок», розповів Суспільному перший заступник Городоцького міського голови Артур Косінський. За його словами, тут розташують кілька підприємств глибокої переробки сировини, завод з виготовлення неочищеного й очищеного медичного спирту з кукурудзи, завод з виробництва олії, сміттєпереробний завод. Артур Косінський каже, індустріальний парк – це не промзона, а автономне промислове містечко з навчальними закладами, готелями, парковками, елеваторами, укриттям, який можна буде назвати екологічним хабом. Вуглецево-нейтральний говорить уже про те, що викиди СО2, в принципі, не те, щоб їх не буде взагалі, вони будуть мінімальними. Біля 70% продукції, яка буде вироблятися в цьому парку, буде йти на експорт, за кордон. А ми знаємо, як європейці ставляться до екології в цілому. Тому ця продукція буде сертифікована, ця продукція буде виготовлятися виключно на сертифікованому обладнанні з найвищою нормою захисту, екологічному. Тому в плані екології це дуже вдале запитання, це буде, крім цього, що це індустріальний парк, це буде екологічний проєкт, це буде екологічний хаб. За його словами, індустріальний парк будуватимуть на місці фільтраційного поля колишньої цукроварні на площі 50 гектарів. Ця ділянка – комунальна власність громади, яку на 35 років міська рада віддала в оренду приватному бізнесу з умовою, що цільове призначення землі не зміниться. Розроблену концепцію погодили в Міністерстві економіки. І в цьому році, після реєстрації та обрання керуючої компанії, залучатимуть учасників парку. Це можуть бути як українські, так і іноземні інвестори. На наступний рік, наскільки я розумію, такою програмою мінімум буде проєктування і безпосередньо вже саме будівництво мереж. Після цього, звичайно, саме будівництво заводів, цехів, фабрик, самого парку. Найраніші терміни – це 26-й рік, перші запуски виробництва. Артур Косінський розповідає, держава мотивує бізнес створювати такі індустріальні парки звільненням від деяких податків. А от податки від діяльності, розташовані тут підприємства, платитимуть в місцевий бюджет. Це в першу чергу економічний розвиток, це соціальний розвиток, це робочі місця, це розвиток інфраструктури, це залучення інвестицій. Крім цього, це опосередкований розвиток чи напряму, чи опосередковано малого і середнього бізнесу, який буде розвиватися навколо такого парку. Тому тут вигоди очевидні для всіх. Із його слів, на будівництво залучать приблизно 350 працівників, а для роботи всього індустріального парку знадобиться десь 500 робітників. Ми вкотре зібралися, щоб нагадати суспільству, нагадати всьому світу, що гарнізон Маріуполя досі в полоні, що наші захисники, наші бійці, наші рідні чекають на нашу підтримку. Вони хочуть повернутися додому, тому що вони не сталеві воїни, насамперед вони живі люди і вони також заслуговують на нормальне життя.
Хмельничанка Таїса, учасниця акції «Поверніть героїв додому», чекає на визволення з російського полону нареченого азовця, зв'язка з яким, розповіла, немає понад рік. 20 листопада буде вже рівно півтора року, як гарнізон Маріуполя знаходиться в російському полоні. На сьогоднішній день рівно вже 6 місяців, як відбувся останній обмін. Тобто на даний момент обмінів немає, зв'язку з нашими рідними немає, і ми не знаємо, в якому вони стані. 40 жителів області стали учасниками сьогоднішньої акції в Хмельницькому «Поверніть героїв додому». Із гаслом «Говорити можна мовчки» вони зібралися в середмісті Хмельницького з прапорами та плакатами в руках, аби так, зі слів координаторки акції Лесі Стебло, привернути увагу містян до питань військовополонених та безвісти зниклих. Достукатися до серця, достукатися до свідомості людини кожної, яка повз нас проходить, хтось зупиняється, хтось іде далі, щоб вони задумалися, якою ціною вони можуть ходити вулицями міста Хмельницького. Що в сусідньому будинку, в сусідній квартирі живе мама, яка чекає, в сусідньому дворі бігає дитина, яка більше року не бачить свого батька. Перша акція «Поверніть героїв додому», розповіла Леся Стебло, відбулася 19 серпня минулого року, об'єднавши тих, хто чекає рідних із полону. Цієї весни до них доєдналися сім'ї військових, яких вважають безвісти зниклими. Ці родини знайшли тут своїх однодумців, тих людей, які розуміють їх і підтримують. І я думаю, що також родини безвісти зниклих доєдналися до акції «Поверніть героїв додому», «Поверніть героїв з полону», тому що в них є величезна надія, що все-таки хтось з їхніх близьких знаходиться в полоні. У березні цього року при виконанні бойового завдання на Луганщині зник чоловік учасниці акції Катерини з Меджибіської громади. Вже 8 місяців я не чую його голосу, але я знаю, я вірю, що він живий, я його дочекаюсь обов'язково. Хмельничанка Дарина прийшла на акцію, каже, аби підтримати її учасників і українських захисників. Їм дуже важко там, і щоб нас почули, і влада, вищі органи, щоб посприяли. Тому що полон – це ми навіть не можемо, напевно, собі уявити, що там робиться і яка там каторга. Наступна акція, зі слів її координаторки, відбудеться в Хмельницькому 17 листопада. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Рятувальники Хмельниччини отримали службове житло та сучасну спецтехніку. Оновлення матеріально-технічної бази стало можливим завдяки фінансуванню з держбюджету та допомозі міжнародних партнерів. Про це Суспільному розповіли у Головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Рятувальники отримали 4 пожежних автоцистерни, маніпулятор та 3 піротехнічних автомобілі, автоцистерну для перевезення питної води та автодрабину. Також працівники ДСНС отримали 4 сертифікати та ключі від службових квартир.